Телеграм вже отримав список потенційно проблемних телеграм-каналів від української влади. Ну і представники платформи заявили, що будуть вживати заходів. Яких вони заходів будуть вживати, я не знаю. Я думаю, що один із заходів буде, ну, ви знаєте, я не хочу, ми на каналах себе, ну, не виражаємо обсценну лексику, ми тільки культурно висловлюємось. Мені здається, що це ненормально, абсолютно ненормально. Відкритий інформаційний простір, в якому ми живемо, він передбачає, що чиновники будуть намагатися і не намагатися, а діяти так, як це відповідає часу. А то ми так спустимось з вами до костра інквізиції. Ну а що? Дієво абсолютно. І нікого не треба ні в чому, знаєте, підозрювати, докази збирати. Ну от тобі здалось і вперед. Нормально, швидко і все. Якщо ми живемо в інформаційному суспільстві, ми ж так багато говоримо про кіберзахист, про кібербезпеку, про кібер-кібер-кібер-кібер, ми такі всі кібер-кібер, у нас і кіберполіція є, то в цілому, а в чому проблема? В чому проблема, якщо телеканали, телеграм-канали публікують, ну, наприклад, якісь ну, локації, або, наприклад, вони публікують дані про те, де нібито ТЦК і так далі. Я, наприклад, це в телеграм-каналі завжди блокую таких користувачів. Яка проблема з цим? Яка? Немає проблеми віднайти власників цих каналів, ну і, в принципі, пояснити їм, що вони порушують закон. Друга складова. А що заборонить, ну, скажімо, людині, яка сидить десь за кордоном, вести телеграм-канал, який буде як оцей потенційно проблемний або проблемний. Ну от яка, що заборонить? Ну реально, чиновники України думають, що платформа Telegram почне банити всі телеграм-канали підряд? Ну я думаю, що будуть просто придивлятись до контенту, якщо там немає нічого забороненого, то канал, ну, в безпеці. Ну мені так здається. Я дуже сподіваюсь, бо знаєте, всяке буває. Але те, що це схоже на деяке цензурування або спробу закрити ну, способи людей виражатися, ну не знаю, схоже дуже. Я дуже сподіваюся, що це тільки боротьба з тими каналами, які постять абсолютно небезпечну інформацію. Я дуже на це сподіваюся. Телеграм в шапці профілю.